всі зібрані кошти, які нам вдасться зібрати під час Сомбали, будуть передані на навчання для малозабезпечених дітей в Україні разом з партнерством з нашим. З нашими партнерами Українським католицьким університетом. Мало в час з цього, що ми хотіли якось промовити українську культуру в час після Майдану час. І розуміючи, що багато балів є в національних балів в Відні, де можна було гарно робити рекламу України. І ми подумали, окей, чого нам не спробувати через бал внести українську культуру до австрійського слухача чи споживача. А на сьогоднішній день бал вже таки виконує дві функції, окрім того, що ми рекламуємо Україну, а друга функція – ми збираємо пожертви на соціальні проекти, дитячі соціальні проекти в Україні. Специфіка цих балів у тому, що кожен рік все краще і краще. Тому це найкращий бал. Щось мені підказує, що шостий бал буде ще краще. Це прекрасне місце, прекрасні організатори, прекрасний вальс, прекрасний оркестр. Що ще потрібно? Гості чудові. Я маю за честь співати для вас сьогодні і бажаю вам казкового вальсу. Я тобі сказати, без тебе не можу спати, і місяць по кімнаті розкинувся ти. Очі тобі зав'яжу і серце своє покажу, тобі про все розкажу з настільних картин. Вперше беру участь, вперше збиралася на бал, як то кажуть, і випробувала це на собі. Начувана про цей бал дуже давно і отримувала запрошення раніше, але нарешті мені вдалося приїхати і все побачити на власні очі і почути. Я вважаю, що це танець культур. Отак. Дуже пишаюся, що тут у Відні, у столиці, у нас є така велика подія, яка вже давно переросла свої кордони, кордони української громади і українців у Відні, і вийшла на такий досить солідний рівень, як для
просування української культури і так само серед австрійців і других національностей. Доброго вечора. Guten Abend, мадам зі місьо. Нічия камісячна, зоряна ясна, видно хоч вовки збирай. Вийди, кохана я, працюю зморена, хоч на хвилиноньку гай. Ти не лякайся, що ніжики босиї, вийдеш холодну росу. Я ж тебе, мила я, аж до хатиньки сам на руках донесу. Я ж тебе, мила я, аж до хатиньки сам на руках донесу. Дякую, що. It's the atmosphere very warm, very Ukrainian and very Austrian. Definitely the most beautiful ball in Vienna of the year. And I hope that many people will come to the next ball and the next. And I cannot imagine anyone having a better organization and better planning than the Ukrainian ball this year. Thank you for the 5 years. Started out. I think we have 700, 800 guests like tonight. How did it all start? This is so exciting. Der Ball ist duże fajno. Ich finde das wirklich eine ganz tolle Idee, dass die ukrainische Gemeinschaft hier in Wien so ein Fest organisiert, weil man damit auch die Kultur und das ganze Lebensgefühl der Ukraine ein bisschen sieht. Und das ist wichtig, dass das die Leute in Wien auch mitbekommen. Also gerade in Wien, wo der Ball ja seine Tradition hat, muss man auch ein bisschen ukrainische Gemütlichkeit und Kultur präsentieren. Якості.
На наступний рік та кожен рік плани тільки вищі і більше. Сподіваємося, якщо не, наприклад, міська ратуша, то точно цей же шпале Ферстель, оскільки людям дуже сподобалося. Ми чекаємо, щоб придумати ще більше крутих хайлайтів, тому Лас Ойх уберашений, як тут кажуть.